Смілянський електромеханічний завод – одне з ключових машинобудівних підприємств України. Та наразі тут складається дуже плачевна ситуація. З початком війни працівники взагалі перестали отримувати заробітну плату. Влітку з'явились замовлення, почали працювати. І тут, як грім серед ясного неба, вже два дні просто стоять під стінами заводу. На територію підприємства їх не пропускають невідомі охоронці. Ми прийшли сьогодні на підприємство 8:20. Нам предоставили нового директора завода, тому що завод наш із початку війни не працює. Постановлено. На світу немає, води немає, нічого немає. У нас є продукція, яку ми можемо зараз відправити, і у нас будуть закази. Ну, у нас на тій неділі заїхала якась охрана. Документи вони нам не показали, що це за охрана. Закрилися, заховалися і не пускають на наше підприємство. На основі нічого вони нас не пускають на наше підприємство. Ми хотіли узнати. І не показують ніяких, ніяких документів. Сьогодні була, ми тут стояли, була повітряна тривога. Так як у нас на території підприємства є бомбосховище, ми хотіли зайти в бомбосховище. Нас снула, ніхто не пустив. Тобто доступу не мали? Ні, державна. Державна. Нас ніхто тобто не... Сюди і люди, мешканці, да, мають. Так, да, приїхала поліція, вони навіть поліцію, до поліції не вийшли, вони заховались. Скажіть, будь ласка, що це таке? Це держава чи що це? Кому вони підпорядковані? От кого вони нас, хорошо, не пускають кого, чого? Ми працівники, ми акціонери, ми працівники цього підприємства. Чому нас не пускають на наше підприємство? До цього хто був керівником підприємства? Ви його бачили? Не бачили, тому що він не явився. Як нам сказали, що не передавали, хто там у нас був руководитель. Ми збиралися у квітні, потім у маю місяці ми збиралися, через дві неділі ми після першого збору, у маю місяці збиралися, нам пообіцяли, що в липні місяці ми запрацюємо. В липні місяці буквально поробили дві неділі, так? Дві неділі поработали і опять світ нас відключили. А хто ж керував цим підприємством, якщо не було керівника? От хто з вами спілкувався всі ці зустрічі? Був перший замісник директора. Він з нами спілкувався. Ми буквально в початку цього місяця з ним спілкувалися, питалися, коли ж як розрішиться ця ситуація з водою, з світом, з роботою. Він сказав, що робота в нас типа є. Ну, є такі великі, ну, невеличкі неприємності, це світ і вода. Я говорю, як це невеличкі неприємності, коли це борг такий 2 860 000, по-моєму, тисяч, він сказав. Це що, це маленькі неприємності? А вода яка? В липні місяці чи в червні місяці люди виходили на роботу, носили собою воду, щоб помити, щоб руки помити, щоб умитися. Це нормально? Я вважаю, що це ненормально. Хоча підприємство робило, тут була в нас і баня, і роздівалки, і все на світі, і люди ходили, і столова була, усе було. Зараз нема нічого. Вчора на підприємство приїхав новий директор Таран Олександр Григорович. Та перед ним, як і перед рештою працівників заводу, зачинили двері охоронна фірма, що зайшла на підприємство. Дійсно, ситуація яка? Підприємство в процедурі банкрутства. Це процедура розпорядження майном. Наразі основний кредитор – це Сбербанк Росії. Саме з цим основним кредитором підписано договір з охоронною фірмою, але вони не блокували діяльність підприємства. Тобто вони спостерігали за охороною майна і підприємство працювало. Буквально 11.08.22 року зачинили двері наглухо і жодного працівника підприємства не допускають до роботи. Незважаючи на те, що на території цього підприємства знаходиться не тільки майно СЕМЗа, Смілянського електромеханічного заводу. Тут знаходиться майно інших юридичних осіб. Не дозволяють зайти будь-кому і виконати, наразі є виконання заказу для замовлення для Польщі. Тобто, ну, перед нашими, скажімо, іноземними партнерами це буде абсолютно... ну, ганебна така ситуація, що ми не змогли виконати це замовлення. І фактично за рахунок цього замовлення підприємство і люди ту заробітну плату, про яку вони кажуть, що вони її не отримали, вони можуть отримати. Блокуванням роботи підприємства, ну, це фактично як рейдерське захоплення. Не мають права ні в виконавчому провадженні, ні у процедурах банкрутства не допускати трудовий колектив, зачиняти завод.
тому що він має право працювати до тої пори, поки не буде прийнято відповідне рішення судом. Люди мають право отримувати зарплату, держава отримувати всі податки, які потрібно сплачувати, всі комунальні структури, тому що це фактично велике підприємство для міста Сміла, має право також отримувати грошові кошти. А цей кредитор, який ви кажете, заблокував зараз підприємство, він легітимний в Україні, от Банк Росії? По Сбербанку Росії прийнято рішення РНБО про його націоналізацію. Фактично акції мають перейти в дохід держави Україна, і наразі процедура переходу в державну власність, вона триває. Тобто акції ще належать до цього часу Сбербанку Росії, який знаходиться в Москві. І от таким чином блокується фактично робота і діяльність підприємства, що є абсолютно незаконною дією. Вже два дні працівники заводу, юристи та представники поліції намагаються поспілкуватися з охоронною фірмою «Легіон Київ», що окупувала територію підприємства. Ми хочемо попасти на наше підприємство. Ага. У нас там стоїть всередині охрана, непонятно яка, непонятно, тому що вони нам документи не предоставили. Ми хочемо прийти на своє зайти на своє підприємство і починати працювати, тому що в нас ждуть наш заказ. Польщі. У Польщі люди ждуть наш заказ. Ми повинні його виповнити і відправити. І нам назад прийде друга продукція, щоб ми починали працювати. Так, ви робочі підприємства? Так, ми це всі працівники заводу. Хорошо, де керівництво? Ось керівник. Таран Олександр Дмитрович. Доброго дня. Хто вас сюди взагалі? Там якась невідома нам, вони представляються охороною, але документів ніяких немає. Документів немає. Вчора що, поліція надала їм час до 9 годин ранку сьогодні, щоб вони представили документи, на підставі чого вони тут захватили. Замість цього вони просто заблокували. Так, я розумію, не відчиняють, так? Ні. Ми правомочно стоїмо на основі договору. Було просто ви брете. А скажіть, будь ласка, яка фірма охорону забезпечує? Сьогодні мені дали время, і ви опять ви уровень. І дайте, будь ласка, трудові відносини підтвердити. Закінчите свій словесний панель. Ви вчора достатньо наговорили. Вам до 9 утра дали время предоставить документи, на основі чого ви здесь знаходитесь. Поліція пішла на уступки. Поліція пішла на уступки. Ви зараз несете повну чушь. Ви розказуєте, що ви якоби щось предоставили. Те, про що говорить охоронець Легіону Київ, насправді просто договір між їх фірмою та Сбербанком Росії. ТОВСЕМС у цьому документі зовсім не фігурує, твердить юрист. Ви не маєте права тут знаходитися. Ви просто якась особа, яка незаконним чином захопила підприємство. Договор существує в наличі, це не фікція. А ви до якого до цього договору яке відношення маєте? По телеграму. То, що охоронна фірма мені телеграму ніхто не скидав. Договор з підприємством по охороні. Ми при чому? Мені позвонили, сказали, відкрий ворота, я відкрив. А з яким підприємством договір, скажіть? Бо директор підприємства стоїть тут. Договір з Сбербанком Росія. Договір із Сбербанком Росія. Договір, ось договір. Ось вони Легіон, ось їхня відмітка. Договір із Сбербанком Росії. Акціонерне товариство Сбербанк Росії. Знаходиться все по залоговому майну під арестом. Сбербанк, він територіально, але акціонер цього Сбербанка російський Сбербанк. Підписав договір, у нього Легіон Київ, це агентство безпека. В них договір підписано Сбербанком Росія. А це подивіться, Банк Росії це СЕМС. України фонд держави. Воно зараз уже давно все зареєстровано. В них жодного немає документу навіть про те, що вони з цим агентством безпеки Легіон Київ перебувають у якихось відносинах. Крім цих столичних легіонівців, на території було три особи представників охорони самого заводу. Їх фактично заблокували на підприємстві. Це захоплення підприємства. Реально захоплення. Охорону вони не впускають з вчорашнього вечора. Звідти їх не випускають? Не випускають. Тобто це люди вже там другий день? Вони утримують незаконно людей. Другий день люди там знаходяться. А скільки чоловік? Там три чоловіка охорони. Поліцейських представники Легіону Київ також не пропустили на територію підприємства. Працівники заводу написали заяву та пояснення правоохоронцям.
Трудовий колектив ТОВ НВП «СЕМС» колективна заява повідомляє про вчинення кримінального правопорушення, утримання охоронців «СЕМС» на території заводу, блокування господарської діяльності заводу, рейдерське захоплення заводу невідомими особами, які кажуть, що вони охоронці ТОВ АБ «Легіон» з якимись шевронами нашитими, але без будь-яких документів. Це все вказали? Да. Так. Все. Скажіть, а ви не можете вимагати цих людей, хай вони покажуть, вони живі ваші охоронці там, чи ні цього підприємства? Тобто ніхто ж їх не бачив, що з ними? Так ми ж не можемо зайти до тих трьох осіб. Ну, фактично... А поліція має право вимагати, щоб вони вивели тих людей, показали, що вони хоч живі чи не живі? Ну, хоч що вони там? Після цього до працівників заводу один із охоронців ТОВ «СЕМ» все ж вийшов. Це ваші? Це наші. Ваші. Вами все добре, вас не вбивають. Ну то запусти нас. Скільки вас тут осіб перебуває охорони підприємства? Наших 3 чоловіка. З вами все гаразд? Звісно. Ну от вони вас не випускають з яких причин? Чи ви самі не покидаєте підприємство? Ми не покидаємо підприємство, ми його охороняємо. Угу. І наступна ваша зміна не може прийти, бо не впускають, так? Ну, в нас зміна як? Ми тут 15 днів живемо. Угу. То зараз ваша і триває зміна? Так. Да. І що ці люди роблять на підприємстві? Вони вас допускають до всіх об'єктів? Так. Да. Ну, тільки воно все опечатане, все закрите. Угу. І тобто ви не можете наполягти, щоб вони своїх, ваших, от ті, у кого є пропуска, ні, пропустили? Вони все позакривали, ключі в них. Їх більше. Я такий самий працівник, тільки охорони мене все просто. Mm-hmm. Ну, а якщо трапиться щось на підприємстві? Ну, тоді прийдеться, напевно, щоб... Охоронці «Легіону» не змогли дати відповіді, які у них вказівки від їх керівництва і скільки вони ще будуть блокувати роботу підприємства. Поліція викликалась вчора особисто мною, поліція неодноразово викликається сьогодні, люди не надають документи, люди охоронцями представляються, але не надають документи взагалі. Головний інженер, він Володимир Миколаєвич, він має право доступу за своєю перепасткою цілодобово. Тому що там знаходяться РТП, зав'язані всі комунікації, це світло. Так от вони заблокували РТП на замки і пломби. Чим небезпечна ця ситуація, що те відімкнено, те заблокували? Ну, це може навіть привести до того, що можуть погоріти цеха. І більше людям роботи не буде. Не буде, взагалі вони я просто не можу будуть знищені. Потім електричество на завод. Це дуже будуть великі вбитки для заводу. Тобто ви тепер не знаєте, в якому стані взагалі те обладнання, так? Мене з 11 числа вони не допускають. Те, що підприємство фактично без нагляду, це велика проблема і загроза загалом. Але ж для кожного працівника це власна трагедія. Запевняють, у них є замовлення, які вони повинні наразі виконувати. Дуже раділи, що нарешті з'явилась робота, а відповідно розраховували, що їм нарешті почнуть виплачувати заробітну плату. За січень і за лютий на зарплата не виплачена. Хто там у березні робив? Да. Ну, за березень теж люди не отримали. Хто робив у березні місяці, люди цю зарплату не отримали. Скільки працівників на підприємстві? 362 чоловіка зараз залишилося. Було трошки більше. Було 400, як Катерина Григорівна казала, 430. Ну, так як оце така ситуація склалась, деякі люди вже позвільнялися, понаходили собі роботу. А в основному всі люди залишилися. І тут роблять... чекають, що розпочнеться робота. Да, люди ж тут же сили трудові династії. Починає дід, баба, мама, батько і тому подобне. І зараз працює так. Чоловік, жінка, дитина. Чоловік, жінка, дитина. У нас дуже багато таких людей. І люди прям родинами сидять без грошей. Сидять без зарплати, без роботи. Ми точні щось робити, у нас у кожного сім'ї, у кожного діти. Ми сидимо півроку без зарплати повністю. Як нам жити? Платить комуналку і тому подобне. Тож наразі працівники заводу твердять, будуть стояти до останнього, поки їм не нададуть доступ на їх підприємство.